Претензії президенту Туреччини висунула так звана Рада кримських татар, створена при голові окупаційної адміністрації Криму Аксьонові. Їм, бачите, не сподобались заяви турецького лідера під час візиту до України. Зокрема, заява Реджепа Таїпа Ердогана щодо невизнання анексії Криму. В так званій Раді кримських татар наголосили, воз'єдналися із Росією добровільно, а президенти Зеленський та Ердоган не мають права вирішувати їх долю. Разом з тим дорікнули президенту Туреччини, що той не допомагає їм грішми та закликали до більш тісної співпраці з Росією. Голова Меджлісу, який, до речі, окупаційним режимом Криму заборонений з 2016-го, Рефат Чубаров, на ці закиди колаборантів заявив, що створена Рада – це ніщо інше, як маріонетка Кремля, що на замовлення поширює фейки. Для того, чтобы достучаться до общественного мнения, Москва создала так называемый Совет представителей крымско-татарского народа при главе Крыма оккупационном. Клоуны, которые пытаются формулировать то, что ожидают их хозяева. Иногда им дают прямые задания, иногда они сами пытаются предугадать желания своих хозяев. Но, видите, те события, которые происходят вне России и против России, они действительно со стороны Москвы требуют постоянного такого возбуждения, да, и им надо реагировать на это.